Чому громадяни виходять протестувати? Як знаходять сміливість радикально змінювати політичну систему? Що змушує людей виходити на площі та вимагати у влади змін та покращень? Спочатку нового тисячоліття по всьому світові не вщухають масові протести та революції. Єгипет, Вірменія, Грузія, Туніс, Сирія, Білорусь, Україна та багато інших. У цій рубриці ми розкажемо, коли, чому і головне, з якими наслідками відбувалися революційні події сучасної історії і які країни в них народились. У 2018 році у Вірменії відбулася Оксамитова революція, яка призвела до зміни прем'єр-міністра та парламенту. Завдяки масовим протестам опозиція досягла свого. Відбулося перезавантаження політичної системи. Передумови. Зміни до Конституції та узурпація влади. 6 грудня 2015 року президент Вірменії Серж Сарксян провів референдум щодо внесення змін до Конституції. Правки мали змінити систему правління в країні з напівпрезидентської на парламентську. Таким чином глава держави збирався подовжити термін свого правління, пересівши у крісло прем'єр-міністра. Підписуючи нову Конституцію, Сарксян обіцяв, що не буде більше обіймати керуючі посади. Причини – бідність та корупція. За часи правління Сержа Сарксяна вірмени зіткнулися з багатьма проблемами – корупцією, високим рівнем бідності, безробіттям та низькою заробітною платою. Люди були вимушені покидати рідний дім і шукати кращого життя. Низький показник валового внутрішнього продукту говорив про скрутну економічну ситуацію в країні. По закінченню президентського терміну Сарксян балотується на пост прем'єр-міністра, про який подбав ще під час внесення змін до Конституції. Таке рішення було неприпустимим для народу, оскільки президент раніше особисто наголошував, що ніколи більше не подаватиме свою кандидатуру на посаду керівника країни. Серж Сарксян не стримав обіцянку, тому обурені вірмени вийшли на протести та мітинги. Так почалася революція. Каталізатор. Сарксян став прем'єром. Офіційно Оксамитова революція розпочалася 13 квітня 2018 року, коли партії висунули Сержа Сарксяна на пост прем'єр-міністра. Вона проходила під гаслом «Зроби крок, відкинь Сержа». Все починалося з маршу протестувальників у Єревані. Згодом протести набирали обертів, залучалися інші міста. Демонстранти перекривали площі, вулиці і перехрестя та блокували транспорт. Лідером в організації революції від опозиції був Нікол Пашинян. Він зміг об'єднати навколо себе багато людей, серед яких було і чимало студентів. Демонстранти разом з Пашиняном 16 квітня влаштували штурм будівлі Національних зборів республіки. І це був перший день, коли серед протестувальників з'явилися постраждалі та затримані. Надалі події розвивалися майже так само, як колись і в Україні. На площах учасники революції встановлювали намети, ночували та проводили мітинги, продовжували блокади. 22 квітня Серж Сарксян і Нікол Пашинян провели перемовини, після яких опозиція влаштувала наймасштабніший мітинг. За це її лідера заарештували, а демонстрантів розігнали. Вже наступного дня в підтримку Пашиняна зібрався ще один великий протест, який нарешті приніс результат. В день 23 квітня прем'єр-міністр залишив свою посаду. Всі затримані, а також Нікол Пашинян, були звільнені з-під варти. Жертви. Загиблих не було. Внаслідок протестів були поранені і демонстранти, і співробітники поліції. Оксамитова революція відбулася без загиблих. Наслідки. Економічне зростання та демократизація. Активні дії революції закінчилися 8 травня. Нікол Пашинян був призначений прем'єр-міністром у національних зборах Вірменії. Оксамитова революція закінчилася перемогою опозиції.
Після зміни влади почалися економічні реформи. Спрощена система укладання договорів, сплати податків, а також вигідні можливості для інвесторів. Люди перестали тікати з рідної країни, оскільки мали роботу, стабільну заробітну плату, підвищили соціальні виплати та пенсії. Після революції Вірменія не зазнала радикальних змін, але у багатьох питаннях країна стала більш демократичною, економічно стійкою, а реформи позитивно вплинули на життя громадян.